без адекватних політиків і адекватної політики не буде ні сильної економіки, ні сильних фінансів, ні сильної країни. Країна попала у вир популізму, політичної брехні. Розповідають про те, що дайте тільки владу, і ми завтра підвищимо зарплати, пенсії, всі будуть щасливі. І взагалі в Україні буде введена національна грошова одиниця сильніша, ніж долар США чи євро. Популізм і гра з сентиментами населення завершується крахом як країни, так і банкрутством економіки. Я є прихильником дуже жорсткої бюджетної дисципліни. Не можна тратити більше, ніж ти заробляєш. Це можна зробити рік, два, три. І якщо ти робиш це на постійній основі, то ти отримуєш те, що отримав я в 2014 році як прем'єр-міністр країни. Я отримав 108 тисяч гривень на єдиному казначейському рахунку на всю державу. На 42 мільйона населення мені залишили 108 тисяч. Нам залишили. А ще нам залишили 73 мільярда доларів боргів, які треба обслуговувати. Бюджетна дисципліна – це є запорукою, в тому числі і фінансового успіху. Хтось з вас буде працювати у приватному секторі, хтось буде працювати у державному секторі. Що таке держава? Держава – це велика національна компанія. Ефективність управління державними фінансами повинна бути така сама, як і ефективність в прибутковій і правильній великій національній корпорації. В рамках бюджету у мене був бюджетний дефіцит 10%. За рік ми скоротили його до 2,5%. І да, це не популярні заходи. Вам не будуть аплодувати люди. Сьогодні не будуть аплодувати. Але завтра, коли будуть закладені підвалини і основи як економіки, так і державних фінансів, коли ми збалансуємо державні фінанси, це дасть ще один поштовх для розвитку економіки. Ми виступаємо за розширення повноважень Національного банку. Я вважаю, що тут треба провести аналогію, яка є у Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Центральний банк повинен відповідати за економічне зростання і за створення робочих місць.